Сучасну жінку важко уявити без манікюру. Однак про шкоду манікюрного пилу мало хто задумується. Аби забезпечити майстрам та відвідувачам безпеку та комфорт, підприємці з Дніпра, які займаються виготовленням сучасного електрообладнання для салонів краси, винайшли та запатентували пилозбірники, які поглинають понад 90% нігтьового пилу. Мій чоловік займався наружною рекламою, я займалася букінгом для пошуку б'юті-послуг в Україні. І на той момент я вже робила дослідження стосовно профзахворювань. І звідти виникла ідея, коли ми вже почали разом жити, об'єднати дві сильні сторони. Сторона інженерів мого чоловіка і б'юті-сфера, яку я вже тоді займалася з 2010 року. Внаслідок повномасштабного вторгнення підприємство вимушено релокували на Закарпаття. Тут після тривалих пошуків приміщення вирішили побудувати завод. Ми приїхали сюди не одразу, почалася війна, 3 тижні ми були в Дніпрі, потім я на деякий час, на 3 тижні поїхала в Дублін. Сюди ми приїхали десь на початку травня. Перші трактори сюди на цю територію заїхали 1 вересня. І вже 31 грудня була перша відгрузка на Польщу. Пані Тетяна пригадує, при релокації найважчим було перевести потужності виробництва. Під час релокації було дуже багато пошкоджено і готової вже продукції, і сировини, і навіть верстати. Перевести і тут далі облаштуватися, на то пішло практично 2 роки, поки ми тут перелаштували, перезапустили всі процеси. Да, ми працювали це весь цей час, але якою ціною і... Ну, було, правда, дуже складно. Нещодавно завод-виробник спільно з науковцями Дніпровського університету імені Олеся Гончара провів перше у світі офіційне дослідження шкоди нігтьового пилу, який потрапляє в організм людини під час процедури манікюру. Ми надихалися різними пропозиціями за кордону, які були, і звідти і пішла ідея розробити витяжку, але не таку витяжку з мішком, яка естетично некрасива, а виготовили і запатентували витяжку з фільтром, яка збирає нігтьовий пил під час процедури в салоні краси, і тим вона забезпечує здоров'я майстра манікюру і чистий стіл під час цієї процедури. Розробкою електрообладнання для салонів краси подружжя займалося самостійно. Свій виріб запатентували, адже подібного устаткування більше ніхто не виробляє. Також нещодавно вдалося відновити продаж устаткування і в Україні, адже внаслідок ковіду та війни збут обладнання призупинили. Наше виробництво виробляє витяжки в салону краси, це є основний продукт. Є супутствуючі рециркулятори, підставки, фільтра, все, що треба для майстра манікюру. Наш продукт є унікальним, ми самі власно його розробляли і виробляємо. У нас є конструкторський відділ, який займається розробками і покращення сьогоднішнього продукту та розробку нового. Зараз на виробництві і в офісі працює майже 50 людей. Товари підприємства доставляють у майже 40 країн світу. Подружжю рекомендували відновлювати бізнес за кордоном, однак шелести вибрали працювати в Україні. Нам пропонували і наші партнери, наші дистриб'ютори пропонували дати грошей, щоб ми відкрили виробництво десь у Франції або у Польщі. Але ми не захотіли тут їхати. У нас була змога. Нас в Україні взагалі нічого не тримає. Від слова взагалі. Але ми залишилися тут, а ми не прийняли пропозицію, ми не взяли тих коштів, ми залишилися тут, ризикнули всім, що ми маємо на сьогоднішній день, і тут побудували виробництво. Пані Тетяна розповідає, вдалося перевести частину команди, однак на підприємстві працевлаштовують і жителів нашого краю та ВПО. Є працівники, які релокували разом з нами, це 5 людей, також є люди, які переїхали з різних регіонів, це і Суми, і... Запоріжжя і Харків релоковані є, і переважно місцеві жителі теж тут є в цеху і навіть в офісі є. Для того, щоб розвиватися, потрібні кадри. Кадри такі, як інженери, ми не можемо тут знайти. Офісний напрямок, маркетинг теж тут в Ужгороді просто відсутній. І для того, щоб зараз перевозити кваліфікованих спеціалістів, потрібно, щоб людина захотіла сюди переїхати. Незважаючи на всі складнощі, з якими стикнулося виробництво під час релокації, подружжя Шелестів активно підтримує Збройні сили України. Ми постійно допомагаємо нашим захисникам. Ми вже передали 3 авто на війну, перерахували в грошах 1 мільйон 250 тисяч гривень, купляли на початку зими зимову резину для авто, передавали. Офіційно передавали термобілизну на великій кількості для війни.
І так донатимо. У нас багато друзів, хто на війні. Ми постійно донатимо. Немає такого місяця, щоб ми не донатили. Підприємство вже розпочало будівництво нового цеху. Надалі будуть вдосконалюватися, створювати нові робочі місця, сплачувати податки та підтримувати економіку України.